В нашій країні поворот до тоталітаризму можливий. Війна не в мові, а в голові. Свідомості. Сознання. Напередодні війни пропаганда має досягти дві основні мети. Це возвеличення, героїзація своєї армії та демонізація ворога. Українська нацистська сволота, що прикидається державою. Мною прийнято рішення про проведення спеціальної військової операції. Лише так можна перетворити суспільство на армію зомбі. Під маскою пропаганди. Ми ні з ким не хочемо воювати. Росія ніколи ні на кого не нападала. Будь-яка війна починається не з гарматних баталій, а з битви за людські уми, з брехні в засобах масової інформації, зі створення правильної громадської думки. Ненавиджу цих зрадників-бандерівців. Ви фашисти, Україна! Ви усі звіроподібні правоходячі здохнете, розумієте? Росія править світом! Ура! Ура! Історія воєнної пропаганди бере свій початок з перших античних війн. Але масового, індустріального характеру вона набула на початку ХХ століття. Сама система воєнної пропаганди, вона з'явилась в роки Першої світової війни в Великобританії. Тарас Дзюба, полковник ЗСУ, викладач Національного університету оборони України. З 2014 року був заступником командувача антитерористичної операції та очолював різні підрозділи з протидії російській інформаційній війні. Був там такий журналіст Чарльз Мастермен, якому уряд довірив створити бюро воєнної пропаганди. Цікавий підбір, кого він взяв в це бюро. Він взяв найвідоміших письменників того часу, таких як Джонгл Саурсі, таких як Конан Доль, Ріард Кіплінг і таке інше. Письменників недарма називають інженерами людських душ. Вони чудово впоралися із завданням, буквально розчавивши моральний дух німців, що й призвело до їхньої поразки у війні. У Першій світовій війні сформувався один з найголовніших принципів воєнної пропаганди – різке спрощення дійсності. Картина світу не повинна мати напівтонів, альтернативних тлумачень. Лише два полюси, два кольори. Більшовицька пропаганда, вона використовувала теж кольори для того, щоб маркувати своїх ворогів і показувати дійсність такою дихотомною. Є білі і є червоні. Таким чином, два кольори, червоний і білий, вони просто стали інструментами пропаганди, яка пояснювала світ, картинку світу в дуже спрощеному вигляді. Максим Майоров – аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Автор кількох наукових праць з вивчення та аналізу методів пропаганди. Примітивна схема «свій-чужий», «друг-ворог» діє безвідмовно. Саме тому методи воєнної пропаганди «невідомий герой» і «демонізація ворога» завжди працюють у міцній зв'язці. Це дві сторони однієї медалі. Герой неспроможний існувати без ворога, як і ворог без героя. Без темряви немає світла, без цього демонічного ворога не може бути своїх світлих героїв. Тому на цьому контрасті якраз відбувається героїзація своїх і демонізація чужих. Вороги добре активують усі потрібні примітивні почуття, включаючи прагнення згрупуватись навколо сильного лідера. Володимире Володимировичу, ми з вами! Метод пропаганди «Невідомий герой» має глибоке психологічне коріння і полягає у переважно вигаданій героїзації своїх збройних сил. Справа в тому, що будь-яка війна викликає величезний опір людської психіки, страх за себе та своїх близьких. Для того, щоб придушити цей протест, використовується пропагандистами героїзація. Створюють образ невідомого героя, якого наділяють чеснотами, достоїнствами, що, звісно, викликає захоплення в людей. А потім вселяють в нього ще ту рису, яка необхідна їм. Наприклад, готовність померти за першої команди. Відповідно, люди захоплюються цим героєм, хочуть його наслідувати і намагаються наслідувати його в усьому. Олена Шершньова – психологиня, кандидатка історичних наук. Вже кілька років досліджує технології психологічного впливу на маси та маніпулювання громадською думкою. Найефективніший спосіб перебороти природний опір людини до війни – створити ілюзію боротьби за високі моральні цінності, справедливість, порятунок своїх, що опинились у біді. Створюється ілюзія, що всі дотримуються однієї думки, і ті люди, які начебто там вагалися, їм стає психологічно некомфортно мати ці сумніви, і вони намагаються схилитися до думки більшості. Таким чином, героїзація породжує романтизоване бачення смерті, руйнувань та страждань. І цим затьмарює страшні реалії війни, вихолощує ціну людських втрат. Тут лежить невідомий солдат. Ми приходимо сюди вклонитися йому та усім захисникам батьківщини. Першою жертвою війни стає правда. Гайрам Джонсон, американський політик, 23-й губернатор Каліфорнії. У психології є спеціальний термін – симулякр. Це копія того, чого не існує насправді. Кремлівські ідеологи активно використовують симулякри для створення пантеону героїв і культу війни. Є дуже багато абсолютно фейкових історій героїзму, які пов'язані саме з Другою світовою війною, які мали надихати, які повинні були сприяти підйому патріотизму, але насправді вони не відповідали дійсності. Подвиг 28 панфіловців, які зупинили німецькі танки під Москвою, теж виявився фейком. Панфіловців вигадав кореспондент газети «Червона зірка» для мобілізації цивільного населення. Росіяни не видумали нічого нового з часів Другої світової війни. І сьогодні, в принципі, як і тоді, вони пачками продукують невідомих героїв цієї безславної, цьогочасної війни. Андрій Шаповалов, заслужений журналіст України, у 2014-му був єдиним зі 124 депутатів Луганської обласної ради, хто публічно з трибуни засудив сепаратизм і відмовився визнавати окупаційний режим Росії. Ще один яскравий приклад симулякра – міф про льотчика Олексія Маресьєва. Під час повітряного бою йому роздробило ступні ніг, тому він 18 днів повз до лінії фронту. Через 80 років ідеологи рашизму вигадали нового Маресьєва – Олексія Ліханова. За легендою, він був поранений в обидві ноги і 12 днів повертався на свої позиції. Де це сталося, Та як Ліханов міг під час наступу своїх військ зайти вглиб оборони, щоб потім аж 12 днів повзти назад – загадка. Але пропаганда настільки випалила росіянам мізки, що вони навіть не замислюються над такими нестиковками. Або не хочуть замислюватися. Доктрина російської воєнної пропаганди ґрунтується на принципі «Герой може перемогти ворога лише шляхом надлюдських зусиль». І великий ти патріот чи ні перевіряється дуже просто. Ти готовий померти чи ні? Ні? Ти не патріот взагалі, ти не маленький патріот, ти взагалі не патріот. А якщо ти готовий, ти патріот. Загибель героя – майже обов'язкова умова, адже він віддає своє особисте життя заради колективного життя. Таким чином, росіянам нав'язують важливість сакральної смерті. Вони карнавалізували війну максимально. Сергій Жуков – аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Експерт з моніторингу інформаційно-психологічних операцій та гібридних загроз Російської Федерації. Тобто, якщо подивитись на дитячі садки їхні, от, коли дітей маленьких наряжають у військову форму, виводять на паради. Ви ще малюки, але ми дуже хочемо, щоб ви виросли сильними і сміливими людьми, здатними у скрутну хвилину стати на її захист. Хай лють благородна скипає, як хвиля, іде війна народна, священна війна. В російських школах теж активно пропагують героїзацію, багато розповідаючи про Молоду гвардію, Зою Космодем'янську та інших міфічних піонерів-героїв. І не лише розповідають, а й створюють нових. У березні 2023 року російські медіа спалахнули повідомленнями, як українська диверсійна група перейшла кордон і захопила брянське селище Сушани, вбивши при цьому кількох людей. Бачили, що це цивільна машина, бачили, що там сидять цивільні особи і діти. Нива, звичайно, відкрили вогонь по ним. Однак згодом пропагандисти вирішили, що Нива – це щось несерйозно, і замінили її на шкільний автобус. Начебто був розстріляний шкільний автобус, постраждали діти, була поранена дівчинка, яка там врятувала своїх однолітків. Але пізніше ця історія почала трансформуватися, замість дівчинки вже з'явився хлопчик, потім цьому хлопчику придумали ім'я Федір. З нього кремлівська пропаганда і створила нового піонера-героя, влаштувавши загальноросійський флешмоб «Будь як Фьодор». Фьодор, ти наш герой! Діти всмоктують такі наративи, як губки, і теж мріють вчинити якийсь подвиг. Далі за справу беруться патріотичні організації на кшталт «Юнармії». До речі, ідею ідеологічного виховання рашисти запозичили у нацистів, майже слово в слово переписавши статут Гітлер-Югенду. І у гітлерівських дитячих організаціях, і у російській юнармії, в принципі, одна і та сама методичка. Це вихопити дитину з родини, показати, що є інша спільнота, де тобі буде комфортно, урівняти їх всіх там в цій спільноті, дати цій спільноті ідею, назву, якесь емоційне підкріплення у виді пісень, віршів, вечірок, букви «З» на одязі, наприклад. І, власне, потім вже керувати цією спільнотою, яка стає досить покірною. Юноармійців постійно вивозять у скаутські табори, де виснажливі тренування чергуються з патріотичними лекціями. Це робиться навмисно, оскільки втомлені підлітки не здатні чинити опору психологічним атакам пропагандистів. Пліч-о-пліч ідуть вони, російські війська, і хай воєнна дорога нелегка, ми будем вірою і правдою служить Росії. Якщо нацисти приймали дітей в Гітлер-Югенд з 10 років, то рашисти пішли далі. Ідеологічне виховання в юнармії починається з 8 років. Стильна уніформа, приналежність до певного таємничого ордену виховують у підлітків егоїзм та садизм. І це яскраво довів психологічний експеримент «Кароокі та блакитноокі». У 1970 році вчителька Джейн Еліот розділила клас на умовно караоких та блакитнооких. Останні користувалися різними привілеями, їх частіше хвалили, називали розумнішими. Блакитнооким заборонялося гратися і сидіти за однією партою з караокими. Блакитнооких всіляки заохочували та хвалили, і результати з'явилися дуже швидко. Блакитноокі почали робити успіхи в навчанні, в той час як караокі навпаки з'їхали. При цьому блакитноокі постійно задирали, ображали і принижували караоких. Ті ж стали тихими і забитими, перестали справлятися з простими завданнями. Потім Еліот поміняла дітей ролями. Вчорашні блакитноокі стали гірше вчитися, а караокі навпаки. Тепер вже вони принижували однокласників. Цей експеримент демонструє механізм утворення расизму, шовінізму, коли хтось може домінувати над кимось. Така сама ситуація і в росіян. Їм навіюється, що вони велика нація, що в них загадкова руська душа, що їх ніколи не перемагали в жодній війні. І тим самим грають на їхньому его, навіюють їм, що вони можуть розпоряджатися долями інших, що вони можуть панувати над іншими. Страх – наймогутніша зброя держави. Коли люди бояться, вони підкоряються. Адольф Гітлер, фюрер Третього рейху, засновник нацизму. Багаторічна психологічна обробка російських дітей вже принесла результати. Левова частина солдатів, які зараз воюють і помирають в Україні – це так зване путінське покоління, яке народилося і виросло при ньому. Покоління справжніх садистів. Олександр Алфьоров, кандидат історичних наук. З початком російського вторгнення добровільно вступив у лави ЗСУ. Нині начальник групи управління 3-ї окремої штурмової бригади. Ці росіяни, вони не знали нічого, окрім Путіна. І, безперечно, що внутрішнє – це такий певний стокгольмський синдром, коли твої терористи, а ти заручник, і ти заручник ростеш з цими терористами. І оцей стокгольмський синдром, що вони люблять Путіна, тому що вони не бачили іншого Путіна. А це ще один герой Росії – Костянтин Тулінов, про якого режисер Микита Михалков відзняв документальний фільм. 14 липня 2022 року Костянтин дав можливість своїм хлопцям відійти, підірвавши себе гранатою разом з тими бойовиками, що його оточили. Михалков зліпив з Тулінова нового Олександра Матросова, який пожертвував собою заради порятунку товаришів. І лише мимохідь обмовився, що Костянтин Тулінов на прізвисько Рудий тричі відбував тюремне покарання за викрадення автомобілів, пограбування, вживання та збут наркотиків. Тулінов співпрацював з тюремною адміністрацією, жорстоко катував та гвалтував арештантів, вибиваючи з них потрібні зізнання. За це злодії в законі винесли йому смертний вирок. На початку 2022 року Тулінов мав вийти на свободу, але він страшенно боявся помсти кримінальників. Тому добровільно поїхав воювати в Україну в складі ПВК «Вагнер», де й знайшов свою смерть. І держава відповіла йому вдячністю за його подвиг. Насправді, Тулінов безславно загинув під час м'ясного штурму Лисичанська. Але пропагандисти роздули цю історію, нагородили душогуба медаллю за відвагу та виплатили батькам багатомільйонну компенсацію, щоб заохотити інших в'язнів вербуватися у Вагнер. Якщо ви поїхали з нами, зворотнього шляху вже немає, в зону ніхто не повернеться. Емоції – найбільший ворог критичного мислення. Артур Конан Дойл. Британський письменник, автор оповідань про Шерлока Холмса. Воєнна пропаганда надає дуже серйозної уваги парадам, мітингам та концертам. Адже саме під час таких акцій найпростіше перекодувати людину у потрібний емоційний стан. Під час масових заходів у людей вмикається колективне несвідоме. Карл Юнг говорив про нього, що воно береже пам'ять, нашу пам'ять ментальну, буквально протягом тисячоліть. І люди стають дуже відкриті до впливу, до навіювання. І якщо в цей момент почати знову ж закликати це колективне несвідоме до танцю, до співу, до якогось ритмічного покачування, то люди можуть починати нагадувати буквально зомбі, ставати схожими на зомбі. Це використовують маніпулятори, це використовують пропагандисти, це використовують релігійні фанатики та лідери і таким чином управляють масами. Ключову роль тут відіграє сплеск тестостерону. Під час дослідження феномену істерії футбольних фанатів науковці з'ясували, що перемога своєї команди дає вболівальнику 25% підвищення цього гормону. Подальші дослідження показали, що таке ж емоційне піднесення відчувають і учасники військових парадів, патріотичних мітингів та концертів. Я народжений в Радянському Союзі, зроблений я в СРСР. Різкий сплеск тестостерону переводить прийняття рішень на підсвідомий рівень. В людини вимикається критичне мислення, вона стає відкритою до навіювання. Росія не стане на коліна ніколи. Той народ, що вірить своєму президенту, його не зламати. За наших хлопців, які зараз б'ються з цією нечистю. За нашу армію, за нашого президента, за нашу батьківщину, за перемогу. Чим гучніше пропаганда возвеличує героя, тим важливішою стає функція ворога для мобілізації суспільства. Ворог має відчуватися скрізь – на телебаченні, в кіно, літературі, мистецтві і реальному житті. Якщо своя армія, своє військо, воно героїчне, воно шляхетне, воно дотримується правил війни, рятує і визволяє, то противник все навпаки. Тобто противник – це боягузи, противник – це маріонетки, противник – це воєнні злочинці. Багато вчених стверджують, що головною умовою розвитку Homo sapiens стала наявність ворога, зовнішньої небезпеки, яка об'єднала людей в монолітну групу. Жорсткий поділ на «ми» та «вони» психологічно згуртовує масу, активує негативні емоції, з ворога можна легко зробити цапа відбувайла, винного в усіх негараздах. Не хочеться визнавати, що живемо бідно, живемо погано, живемо злиденно через власні лінощі або погану роботу, або той самий алкоголізм. Ні. Радше звинуватимо в усьому НАТО, західних ворогів, Україну, кого завгодно, тільки не самих себе. Тому росіяни перекладають відповідальність на зовнішнього ворога і знову ж стають безвідповідальними, тому що від них нічого не залежить, залежить то від зовнішнього ворога, безвідповідальними в дитячій позиції і такими, якими можна легко управляти. Важливий принцип тоталітарної пропаганди. Ворог має бути як зовнішній, так і внутрішній. В СРСР це були вороги народу. В сучасній Росії вигадали клеймо «іноагент». Ключове завдання кремлівських ідеологів – тримати росіян у постійному страху, маніакальному психозі. Коли людина живе в страху, то в неї розвиваються параноїдальні моменти. І вона починає боятися буквально власної тіні. І коли хтось їй, особливо згори, скаже, що звідкись їй загрожує небезпека, вона повірить в це одразу, навіть не перевіряючи. Бо це потрапить прямо в її актуальний біль. І ще одне важливе завдання путінської пропаганди – пробудити в людях внутрішню агресію. Оскільки негативні емоції затьмарюють розум, людина вже не може мислити логічно, а діє виключно на рефлексах. Головне завдання чорної пропаганди – вбивати. Причому як в прямому сенсі, так і в переносному. Вбивати репутацію, вбивати людей, вбивати будь-що живе навколо себе. Російське кіно та телебачення доклали до цього найбільших зусиль. 70% прокату – це популяризація насилля, фільми про бандитів, вбивства та війну. А основний споживач цієї продукції – молодь. По суті, це береться і гвалтується мозок молодої людини, що недопустимо в європейській традиції. Людині нав'язують героїв, людині нав'язують поведінку, і людині нав'язують готові рішення. Тобто людина не може і не має права в чомусь, сумніватися. Перетворення росіян на націю садистів та агресорів починається буквально з пелюшок. Зробити це неважко, адже дитяча психіка – пластилін, з якого можна виліпити що завгодно. Аби довести, що дитяча агресія – це зазвичай не вроджена, а набута риса характеру, і що малюки в усьому копіюють поведінку дорослих, відомий американський психолог Альберт Бандура у 1977 році провів свій знаменитий експеримент «Лялька бобо». В експерименті взяли участь 72 дитини у віці від 3 до 6 років. В присутності однієї групи дітей вихователька била, лупцювала і знущалася над лялькою Бобо. В присутності іншої групи дітей вона поводилася з Бобо лагідно. Потім дітей залишали в ігровій кімнаті на самоті, і вони починали чітко копіювати поведінку виховательки. Одні спокійно гралися з лялькою, інші проявляли агресію, демонстрували фізичну перевагу, виплескували негатив. Можна зробити висновок, що дитяча психіка формується під впливом свого оточення, зокрема авторитетних дорослих, батьків і взагалі тих, хто проводить з дитиною час. Якщо дитина бачить агресію, жорстокість, то вона починає сприймати це як норму і вбирає це буквально як губка в себе. Однак народ з прищепленим геном агресії вкрай небезпечний та непередбачуваний, оскільки може спрямувати ненависть на саму владу, як це сталося в 1917 році, коли повалили царя. Саме тому Путін з самого початку свого правління вигадував ворогів та влаштовував невеличкі переможні війни. Крововпускання, так само, як і приплив нової крові, це завжди корисний процес. Першими на собі метод демонізації відчули чеченці. Пам'ятаєте вибухи будинків у 1999 році, коли молодий Путін лише рвався до влади? Цими вибухами він вбив одразу двох зайців. По-перше, звинуватив у терактах вахабітів і виправдав напад на Чечню. По-друге, згуртував росіян проти страшного ворога. Щойно ви бачили успішне проведення антитерористичної акції. Багато в чому схильність сучасних росіян вірити пропаганді пов'язана також з травмами Чеченської війни. Тобто під час Чеченської війни першої, другої вони дуже сильно озлобилися і вони дуже сильно понизили моральну планку загальну, яка і так була дуже невисока. Юрій Чорноморець – доктор філософських наук, професор, релігієзнавець. Автор низки історико-теологічних досліджень про відмінність релігійної філософії України та Росії. Процес демонізації українців розпочався у 2004 році, коли вибухнув перший Майдан. Саме тоді Путін зрозумів, що Україна стрімко відколюється від імперії і з цим потрібно щось робити. Це був перший такий холодний душ, напевно, для російського політикуму, що Україна може не погоджуватись з думкою старшого брата, як вони себе завжди вважали. Російські новини почали функціонувати за принципом телесеріалу, який ловить глядача на емоційний гачок, змушуючи щовечора бігти до телевізора. Там нагнітається, там є пролог, епілог, кульмінація, розвиток, ну тобто все-все є. Але не тільки новини, не тільки ток-шоу, вся їх програмна сітка так побудована, що Україна не має права на власну державність, і лише Росія має вирішувати, ким, з ким і як буде Україна. Для утримання людей біля екрану потрібно було постійно підвищувати емоційний градус. Тому пропагандисти почали вигадувати все більше і більше нісенітниць про Україну. Маленьким діткам у 3-4 класі вчителі пропонують на уроці природознавства годувати синичок, бо це жовто-сині українські птахи. І всіляко уникати підтримки, а ще краще полювати на снігурів, тому що снігур – це птах, що символізує кляту Росію. Другий етап демонізації українців припав на кінець 2013 року, коли в Києві спалахнула Революція Гідності. Путін сприйняв її як особистий ляпас, оскільки був впевнений, що керує ситуацією. М'який руський мир перетворився на жорсткий, коли в Криму з'явилися зелені чоловічки і пролунали перші постріли на Донбасі. Кремлівські пропагандисти остаточно скинули маски і вже не підбирали образливих епітетів. Загальнонаціональний діалог просто неможливий. Україні? Малій, несформованій, неадекватній молодій державі. Вибачають усе. Вони язичники, дияволопоклонники, сатанисти, виродки, трансверсвині. Нацистські покидьки, бандерівська мразота. В російській моралі нацист, фашист – уособлення абсолютного зла. Назвавши когось фашистом, пропаганда активує автоматичну реакцію негативного характеру, оскільки Другу світову війну вписано в мізки росіян як головну символічну подію ХХ століття. Коли було вкинуто про нацистів, особливо дуже ефективно російська пропаганда відпрацювала тему підрозділу «Азов», і на Заході в першу чергу. Ми були змушені, Україна, на різних майданчиках фактично виправдовуватися, пояснювати, що нацисти – це брехня, що Азов не нацисти, що це підрозділ Національної гвардії. Тобто цю дискусію зав'язали цю дискусію, яка в будь-якому разі призвела до того, що десь там, в публічному просторі, якась логічна зв'язка, що українці – нацисти, вона десь в дискурсі присутня. Пропагандисти окреслили росіянам чорно-білу схему. Або ви з нами, переможцями фашизму, або з фашистами. Важливу роль зіграла і правильна установка, так званий принцип навіювання. Як він працює, ми дізнаємось з цікавого психологічного експерименту, який провели в Києві всередині 1970-х років. Одній групі студентів показали портрет чоловіка, небезпечного злочинця, і попросили скласти його психологічну характеристику. Усі піддослідні відзначили злі очі і жорсткі риси обличчя. Мені здається, що цей чоловік хитрий, замкнений, потайний. Погляд нелюдський. негуманний погляд. Схоже, що садист навіть. Натомість іншій групі студентів повідомили, що на фото поважний професор. Тепер вже підослідні помічали мудрий погляд, зморщений благородний лоб. Подобається оточуючим. Може привернути до себе людей. Очі у нього примружені. По-доброму. Все залежить від сили навіювання і психологічних установок. За допомогою потрібних психологічних установок людину дуже легко запрограмувати на потрібну інформацію і навіяти їй те, що потрібно пропагандистові. Вас роблять схожими, щоб керувати вами. Коли починається війна, вас перетворюють на патріотів. Жак Фреско, американський футуролог і філософ. Для підтвердження факту існування укронацистів виникла потреба і в наочній демонстрації їхніх звірств. Так з'явилися просто фантастичні фейки, які за рівнем брехливості можуть конкурувати з фільмами жахів. Фото дівчинки з Донбасу біля вбитої українськими військовими матері російська пропаганда розтероризувала на весь світ. Однак виявилося, що це кадр з російсько-білоруського фільму «Брестська фортеця». Взяли дитину 3 років, хлопчика маленького в трусиках, футболці, як Ісуса на дошку дерев'яну прибили. Один прибивав, 2 тримали. Таким же фейком виявився і сюжет каналу ОРТ про розп'ятого в Слов'янську хлопчика. Більше того, російські пропагандисти сплагіатили його у британських колег. Ще під час Першої світової війни британці вигадали міф, як кайзерівські вояки розп'яли на дереві канадського солдата. Інформаційна диверсія досягла цілі. Німців стали вважати ледь не дияволами в людській шкурі. Чим жахливіша брехня, тим охочіше натовп вірить у неї. Адольф Гітлер, фюрер Третього Рейху, засновник нацизму. Окупувавши Крим, Донбас, Луганщину, Путін тестував систему, перевіряв реакцію світу. На жаль, вона виявилася дуже млявою. ООН була беззуба імпотентна. ОБСЄ те ж саме, всі тільки переймалися, врешті-решт ніхто не міг стукнути кулаком по столу і вжити якихось заходів. І це тільки збільшувало апетити і більше розв'язувало руки. Упевнившись в безкарності, кремлівський диктатор почав нарощувати військовий потенціал, готувати росіян до великої війни та масового знищення українців. Використовуючи технології, направлені проти адекватності людей, вони спромоглися виростити суспільство зла, суспільство руйнації, але не суспільство будівництва. Вся їхня пропаганда ґрунтується на тому, що є вищість певної нації, що, в принципі, перегукується з німецькою історією про расизм. Американський психолог Філіп Зімбардо тривалий час досліджував природу людської агресії, дійшовши висновку, що всередині кожного індивідуума таїться внутрішній звір. І коли він прокинеться, залежить від певних обставин. Щоб довести цю теорію, у 1971 році доктор Зімбардо у підвалі Стенфордського університету облаштував штучну в'язницю, а потім за допомогою сліпого жеребу розділив 24 студентів-добровольців на арештантів та охоронців. Аби загострити ситуацію, внести розбрат додатковий, Зімбардо сказав арештантам, що серед них є інформатор, а наглядачам, що арештанти готують втечу. Тим самим він розбурхав між ними ненависть і досяг того, що ситуація не була класичного характеру. В'язні відчули себе арештантами справжньої тюрми і занурилися в глибоку депресію. А охоронці перетворилися на садистів, почали жорстоко знущатися над вчорашніми друзями по університету. У зв'язку з цим Зімбардо був змушений достроково припинити експеримент. Стенфордський експеримент довів, що те, стане людина жертвою чи тираном, багато в чому залежить від обставин, в яких вона опиниться. І її садистичні нахили теж проявляються за певних життєвих умов. Путінським пропагандистам вдалося розбудити в росіянах внутрішнього звіра. Оця падаль нацистська, ви тепер питаєте, що ми будемо з ними робити? Завалимо і питати не будемо. До кінця 2021 року демонізація українців досягла апогею. 80% росіян з неприхованою ненавистю ставилися до сусідів. Залишилося лише віддати команду ФАС. Мною прийнято рішення про проведення спеціальної військової операції. Цією фразою Путін оголосив справжній геноцид українського народу. Його кати влаштували людське сафарі на Київщині, гвалтували жінок та дітей, катували пенсіонерів. Більшість експертів впевнені, бучанська різанина – чітко спланована спецоперація. Російські пропагандисти планували видати ці звірства за злочини українських нацистів. На щастя, ЗСУ зруйнували ці плани, швидко звільнивши Київщину. І світ побачив, що саме рашисти і є нацистами нової формації. Ось це їхнє варварство, яке вони показують на полі бою, яке вони показують, коли міста захоплюють або села, по відношенню до мирного населення. Це риторика нацизму, дуже яскравого нацизму, і який саме виступає чітко за геноцид українців. Щоб змусити росіян йти воювати та зупинити західну підтримку, пропагандисти все вище і вище піднімали градус демонізації українців. Затерті до дірок платівки про нацистів, біолабораторії, отруйних комарів та голубів поповнилися новим репертуаром. Український народ основним завданням ставив прийти до ЛГБТ-цінностей. Сатанинські виродки. Є факти про канібалізм. Але це ще не все. Гвалтували 12-річних дітей. Війна на знищення. Паралельно з бойовими діями Кремль розгорнув і потужну інформаційну війну, намагаючись морально зламати не лише українських бійців, а й суспільство в цілому. Абревіатура ІПСО, тобто інформаційно-психологічна операція, міцно увійшла в сучасний лексикон. Коли вони бачать, що існує уразливість, і ця тема так чи інакше нас турбує, вони туди намагаються встромити додаткові наративи, і за допомогою алгоритмів це максимально розігнати. Головна мета таких психологічних операцій – посіяти паніку, зневіру, придушити критичне мислення. Рідні, що залишилися вдома, напряму впливають на бійців. Тож, деморалізуючи цивільне населення, росіяни намагаються деморалізувати і армію. Це цілі інституції в Росії, які не тільки розповсюджують, а й генерують контент. В тому числі є цілі підрозділи, які роблять контент, який має мімікрувати під український контент. На початку війни російські ІПСОшники всіляко намагалися зірвати мобілізацію, через соцмережі розганяючи фейки, що жінок та пенсіонерів примусово відправлятимуть на фронт. ІПСО має чітку формулу. Привернути увагу, викликати інтерес, сформувати бажання діяти і розповісти, що треба зробити. Не мобілізуйся, втікай, військкомати всі погані. Діти депутатів не воюють, політиків не воюють, чому ти маєш іти воювати? Крім того, росіяни активно розганяли фейки про розкрадання зброї та гуманітарної допомоги, тотальну корупцію влади, підрив Запорізької атомної електростанції. Люди побігли там скупати ці препарати на основі йодіду, да? Почалися активно коментувати, причому не тільки боти, а й реальні люди. І чим більший масштаб, тим більша вірогідність, що в цю брехню можуть повірити. Якщо після прочитання тієї чи іншої новини вас переповнюють емоції, виникає відчуття відчаю та зради, зупиніться і згадайте просте правило. Під час війни кожен українець має критично і дуже прискіпливо ставитися до інформації, довіряти насамперед офіційним джерелам та ЗМІ з бездоганною репутацією. ефективна єдина зброя проти російської пропаганди і взагалі проти пропаганди – це правда. Але проблема в тому, що, як каже відоме прислів'я, поки правда збирається і вдягається, брехня оббіжить півсвіту. І тут головне розуміти і вміти прорахувати, де брехня буде завтра. От якщо ти розумієш, то тоді правда збирається дуже швидко і, в принципі, вже чекає там брехню, куди вони тільки надумали її вкидувати. Уже усім зрозуміло. Росія програла Україні інформаційну війну. Зазнає агресор нищівної поразки і на полі бою. І тоді кремлівських пропагандистів чекає новітній Нюрнберзький процес за розпалювання ворожнечі та геноцид українського народу. А цей злочин не має терміну давності і передбачає довічне позбавлення волі. У наступній серії ви дізнаєтесь, чому метод пропаганди «Велика брехня» став фундаментом для побудови нацистської та рашистської ідеології, та як кремлівські пропагандисти використали метод гнилого оселедця для створення міфів про укронацистів, бандерівців та сатанистів.